Я Дмитро Тузов. Всім привіт, хто долучився зараз до ефіру. А на зв'язку з нами вже є Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України і голова Центру нових рішень. Пане Костянтине, вітаю вас. Вітаю вас. Потрібна ваша допомога розібратися з наступним. Майже всі великі країни-члени Європейського Союзу виступають проти надання Україні статусу кандидата на вступ. Про це, принаймні, заявив прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі на прес-конференції за підсумками саміту Європейського Союзу. Я, пане Костянтине, я сподіваюся, що дар мови у мене завжди при мені, але певну паузу я би тут зробив би, для того, щоб зрозуміти, що відбувається. А ви розумієте, що відбувається? Так, звичайно, і тому дуже дякую за запрошення і сподіваюся дійсно на фахову дискусію. І перше, хотів би зазначити, тут нічого сенсаційного немає. Я не хотів би, щоб ця цитата нас, знаєте, зупиняла на шляху до використання важливого історичного шансу. Дійсно, зараз у нас з'явився нас важко зупинити, пане Костянтине. Так. Власне, тому ми і реагуємо, щоб розмінувати незрозумілі нам території. Я хотів би сказати, що чому я сказав, що сенсаційного немає, тому що по моєму досвіду кожний вагомий крок у відносинах України з ЄС давався нам навіть в буквальному смислі кров'ю і потом. Тому давайте ми розберемося, в чому тут справа. Поетапно. Перше, варто дочекатися все-таки висновків Європейської комісії. Ми вже знаємо і почули від Брюсселя, що зараз висновок наразі готується, він буде переданий на розгляд лідерів ЄС всередині червня орієнтовно. І головне питання, наскільки ці висновки будуть позитивними для України, що саме в ньому буде рекомендовано з боку Європейської комісії. Я більше того не виключаю, що вже зараз окремі країни ЄС активно працюють як промоутери інтересів України, які виступають за надання нам статусу кандидата, так і країни, відомі євроскептики, які тиснуть на Європейську комісію, аби прописати певну неготовність України до так званого повноцінного статусу кандидата і, можливо, будуть пропонувати деякі альтернативні варіанти. Я навіть чув про варіант як потенційний статус кандидата і так далі. Тому зараз нам треба українській владі, українському політикуму. І ви зараз тільки що нагадували і, наприклад, креативну ідею українських спортсменів, всьому суспільству об'єднатися зараз і працювати на всіх рівнях, як з країнами ЄС, так і з Європейською комісією, на всіх рівнях, починаючи від керівництва до, вибачте слово, чиновників Єврокомісії, аби нейтралізувати можливий негативний вплив. Тим більше, що саме зараз найкращий час це зробити. От сьогодні грає, ви говорите всім об'єднатися, людям об'єднатися. Сьогодні грає українська збірна, і відомо, що шотландські вболівальники співатимуть український гімн. Я до чого це згадав зараз? Що люди в країнах Європейського Союзу підтримують цю саму європейську перспективу України. Але розтлумачте, будь ласка, мова зараз не йде про повноцінне членство. Мова йде лише про статус країни-кандидата, і тут виникає стільки підводних айсбергів. Чому? Ну, зараз давайте все-таки ще раз зазначимо, що маємо дійсно орієнтовно приблизне бачення тих, хто на сьогодні є так званими, давайте пояснимо, хто є євроскептиками, і на сьогодні вже ви, давайте, ні для кого не секрет, що є такі, називаються такі країни, як Німеччина, Франція, Нідерланди. Я не виключаю, що до цього списку можна ще додати і Бельгію, Люксембург. Я не виключаю, що на певному етапі будуть певні перепони ставити та ж країна Угорщина, яка, до речі, навіть сьогодні до сих пір блокує остаточне ухвалення 6-го пакету санкцій, так, до вашого відомо. І тому зараз дуже активно, щоб були, дуже важливо були активні контакти на всіх рівнях з усіма лідерами. Тому перше, нам треба все-таки, має бути мобілізація всієї дипломатичної
команди. Тут, на мій погляд, ще не всі резерви вичерпані. От я назвав, наприклад, ту ж Бельгію-Люксембург, а нагадаю для вас, що, наприклад, у нас до сих пір в Бельгії-Люксембурзі нема навіть українського посла. Ну, це так. Я не буду критикувати, я просто констатую факт, що наша дипломатична команда ще не сказала свого останнього важливого вагомого слова. Друге. А це важливо, вибачте, в Бельгії немає посла України, а Бельгія є однією з ключових країн. Чому? Та тому, що там адміністративний центр Європейського Союзу. Ну, там є наш посол при Європейському Союзі. Я кажу про двосторонні відносини, про Бельгію як країну суверенну, яка теж має вагоме слово в рамках 27 країн. Нагадаю, що рішення має бути ухвалене консенсусом. В Бельгії і штаб-квартира Північно-Атлантичного альянсу. Це вже інша ситуація, інша дискусія щодо НАТО. До речі, зараз друге, що важливо, українська сторона сама має зараз робити все можливе, аби не дати додаткових аргументів євроскептикам або євроскептично налаштованим країнам щодо ненадання нам статусу кандидата. І, на жаль, на сьогодні поки що є тут не зовсім позитивна ситуація, тому що, давайте скажемо чесно, що від питання поваги до верховенства права, до свободи ЗМІ, на сьогодні деякі країни використовують своєму діалозі з Єврокомісією те, що, наприклад, закриті в Україні з невідомих причин три канали. Наприклад, по суті, апогеєм цієї стало непорозуміння щодо недопуску лідера опозиції до Вільнюса для участі в парламентській асамблеї НАТО. Взагалі, до речі, метро Вільнюс якесь для мене дивну конотацію має, тому що мені щось пригадалося Вільнюс 2013 року, коли, пам'ятаєте, не підписали угоду про асоціацію. Тут чомусь дивно не пустили лідера опозиції до Вільнюса для просування питання інтеграції України до НАТО. Ну, це вже Але ж Порошенко опинився, випустили його, опинився у Вільнюсі. Випустили, і тут, до речі, ще одна напрям, за яким треба працювати, це, ви знаєте, що таке країни-члени ЄС? У них є лідери, які членами певних політичних партій. На сьогодні серед 27 країн-членів ЄС є члени партії Європейської народної партії, це приблизно 7 глав держав урядів, є члени так звана АЛДЕС і Ліберальна партія, є члени соціал-демократи, є зелені. І тут дуже важливо, щоб дуже активно працювали на міжпартійних рівнях Україна і відповідні країни-члени Європейського Союзу. Дуже добре, що сьогодні, наприклад, Європейська народна партія ухвалила дуже важливу резолюцію щодо України. Там чітко, наприклад, прописано, що вони відстоюють надання України, негайного надання статусу кандидата і невідкладного початку передступних перемовин. Але це йдеться поки що про 7 країн, 7 лідерів або глав держав урядів. Я, наприклад, вважаю, що така сама робота має проводитися і серед лібералів, і серед соціал-демократів. Я не знаю, чи наші партії працюють на цьому рівні. Свого часу, коли я був послом при ЄС, дуже багато докладав зусиль для того, щоб на міжпартійних рівнях дійсно працювали з відповідними європейськими партіями, тому що це теж важливий резерв для отримання підтримки з боку ЄС. Тому що, я ще раз нагадаю, емоції – це дуже важливо, але Брюссель, на жаль, сльозам не вірить. Він має свої певні інтереси, він захищає теж свої певні інтереси, тому Україна має працювати на всіх фронтах, ще раз кажу, від дипломатичного до політичного. Також дуже важливо, щоб підключилися активно представники неурядового сектору, я це дуже вітаю. Для європейців це дуже позитивний сигнал, що практично 90% українців підтримують членство України в ЄС. Дуже потужний аргумент в діалозі з Брюсселем. Отже, я хочу сказати, що це зараз відбувається дуже потужна робота. Дуже багато буде зараз залежати від того, які висновки дійсно надасть Європейська комісія. Але ми маємо чітко усвідомлювати, що
навіть у разі надання статусу кандидата, що членство в ЄС – це не спринт. Це, скоріше, марафон. І для нас дуже важливо цей марафон. А ми це вже давно, пане Костянтине. Ні, стоп, Дмитро, я хотів давно це зрозуміли, ще з 91-го року. Ні, три речі. Марафон можна пробігти швидше. Те, що ми можемо і здатні зробити, маємо це показати. Друге, дійсно, ми марафон можемо довго бігти, і цього треба запобігти. Третє, взагалі треба запобігти, щоб не добігти до фінішу. Тому зараз дуже важливо перший етап – отримати статус кандидата. І у нас зараз шанси є, як ніколи, за всю історію відносин між Україною і Європейським Союзом. І я дуже сподіваюся, що Україна має шляхом об'єднання зусиль. Знову-таки, це справа наша спільна, це справа і влади, і опозиції, це справа і народу України, це справа і українських громадян. Ми дійсно довели, що ми підписали заявку на членство ЄС своєю власною кров'ю. І тому дійсно ми маємо сьогодні цей шанс не змарнувати. Це правда. Я зараз так поетапно спробуємо розібратися. По-перше, величезне здивування, що Угорщина досі блокує шостий пакет санкцій проти Російської Федерації. Чому здивування? Та тому, що уявіть собі, подивіться просто на карту. 500 мільйонів населення країни Європейського Союзу пішли на зустріч Угорщині. Я не хочу говорити маленькій країні, так? Не хочу. Скільки угорців? 9 мільйонів населення. Ну, це нормальна європейська країна, так? Наш сусід, поважна країна. А тим, що залишили опцію, це отримання нафти шляхом трубопроводу. Пане Костянтине, що ж, ну, у нас лейтмотив, що відбувається? Тобто Угорщина продовжує блокувати шостий пакет навіть після такої поступки з боку країн Європейського Союзу, з боку Європейської комісії, з боку Брюсселя? Ви знаєте, що шостий пакет – це не лише про ембарго на нафту. До речі, нагадаю, в цьому пакеті є, наприклад, санкції проти Кирила. Так от, на сьогодні, як не дивно, і сюрпризом для країн ЄС, я просто на контакті з послами, моїми окремими колегами, є так звана група Корепер, це посли ЄС, які зараз, по суті, фіналізують цей шостий пакет. Так несподівано Угорщина виступила проти запровадження санкцій проти Кирила. І тому, власне, сьогодні поки що йдуть дуже інтенсивні дипломатичні зусилля для того, щоб все-таки переконати Угорщину не блокувати взагалі під цим приводом взагалі весь цей пакет. Тому станом на зараз перемовини ще тривають, і я дуже сподіваюся, таки зрештою, це що шостий пакет буде ухвалено, і ми маємо вже переходити до шостого, до сьомого і восьмого, і так далі. Тому що сьогодні йдеться про єдність Європейського Союзу. Путін якраз цього очікує, щоб розколоти Європейський Союз. І маємо також, я хочу підкреслити, показати європейцям і лідерам ЄС, що членство України в ЄС – це важливий крок до депутінізації Європи. Як тільки Україна буде членом ЄС, це гарантія того, що більше не буде путінської Росії. Ви знаєте, я просто замислився, що так зближує угорців із цією особою, лідером російського православ'я в розшитій золотом рясі, обвішаного хрестами, який своїм кадилом благословив вбивство багатьох людей. І, до речі, коли ми говоримо про вбивство українців, тут важливо сказати, що вони ж своїх людей вбивають на цій війні. Коли женуть ніби худобу, вибачте, будь ласка, на бійню, вони ж вбивають і своїх людей. І все це із благословіння цього духовного душпастиря. Я просто не уявляю, який зв'язок у горі, який духовний зв'язок у угорців із цією особою, я вважаю, в заплямованій кров'ю багатьох людей рясі. Ну, залишимо, це риторичне питання до угорців. Подивимося, як воно буде вирішено на рівні Європейського Союзу. Пане Костянтине, все ж таки, кількома словами зараз, чому Україні важливо отримати цей статус країни-кандидата, не лише з огляду на майбутнє членство, а цей статус надає серйозні можливості для самої країни, так? От якими є ці можливості? Ну, по-перше, отримання статусу кандидата означатиме, що Україна 100% стане членом Європейського Союзу.
Тобто це, по суті, гарантія того, що членство рано чи пізно буде. Це, що було раніше, буде, звичайно, залежати від самої вже України. По-друге, якраз статус кандидата розкриває можливості для використання певними структурними фондами Європейського Союзу. Це доступ до фінансових ресурсів, це доступ до більш потужної підтримки розбудови інфраструктури в Україні. Тобто це, по суті, вже, знаєте, за рахунок підтримки, в тому числі фінансової, давайте не зневажати це, Європейського Союзу, ми будемо готуватися до повноцінного членства в ЄС. По-третє, як отримання статусу кандидата означає, що ми маємо вступати в так звані переступні перемовини, тобто в перемовини щодо умов, щодо укладення угоди про членство в ЄС. Тобто в цій угоді ми маємо прописати спільно з ЄС, що Україна має виконати. Ну, переважно йдеться про адаптацію законодавства, йдеться про завершення реформ для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Тут дуже важливо. Чому? Тому що, якщо раніше попередні хвилі розширення було таке, що країна укладає з Брюсселем угоду про членство, вона ратифікується всіма країнами-членами ЄС і Європарламентом, і країна автоматично стає членом Європейського Союзу. Тобто вона, по суті, приймалася на умовах обіцянок, що країна X виконує ці умови угоди про членство. Зараз вони трошки поміняли правила. Тепер, після укладання цієї угоди про членство в ЄС і ратифікації всіми парламентами, набуття нею чинності, в даному випадку Україна має виконати всі умови. Ці умови має так звано сертифікувати або підтвердити виконання умов Європейська комісія. І тільки після цього Україна офіційно може стати членом Європейського Союзу. Ви зрозуміли різницю. Тому для нас дуже важливо все-таки після отримання статусу кандидата все-таки провести ефективні перемовини щодо умов вступу до Європейського Союзу. Пане Костянтине, я зараз заздалегідь перепрошую, тому що я знаю, от моє наступне питання, воно не зовсім коректне, правда. І я це розумію, я це розумію. Але ви, як ви вважаєте, всі наші партнери, саме партнери, я не про ворогів кажу, саме партнери зацікавлені в тому, щоб війна Росії проти України закінчилася якнайшвидше? Цікаве питання. Знаєте, на жаль, на сьогодні є слабкі ланки в єдності Європейського Союзу. Ми з вами вже говорили про цю одну країну, яка зараз блокує шостий пакет. Дійсно, є певні країни, які на сьогодні натякають українській стороні на можливість, да, певних компромісів заради того, щоб досягти миру. Чому? Тому що для деяких лідерів ЄС, знаєте, те, що відбувається в центрі Європи, війна, це створює не дуже зручні, комфортні позиції для там розвитку країни, для політичної роботи і так далі. Тому, власне, вони закидають час від часу Україні такі дивні речі. На мій погляд, тут на сьогодні все-таки більшість країн підтримують те, що без повної перемоги України на українських умовах не можна забезпечити повний мир і безпеку для всього європейського континенту. І тому, власне, вони підтримують нашу боротьбу проти путінської Росії, нашу боротьбу за остаточну і безумовну перемогу з повним відновленням суверенітету і територіальної цілісності. На мій погляд, на сьогодні треба продовжувати працювати з лідерами, і я би сказав, що, наприклад, та ж Німеччина – це ще не втрачений шанс, треба продовжувати працювати, тим більше, що останнє опитування показує, що більше все-таки громадян Німеччини підтримують надання Україні більш потужної допомоги. І я дуже сподіваюся, все-таки, зрештою, Німеччина зрозуміє, що без повної допомоги, перемоги Україні в війні з Росією, без депутінізації
Росії не може бути безпечною, процвітаючою як Європи, так і Німеччини як такої. Я дозволю собі продовжити ось розвиток цього не дуже коректного питання. А як ви вважаєте, якби Україна стала, ну от уявімо собі, ми ж всі уяву маємо, якби Україна стала членом Європейського Союзу, Путін наважився би проводити війну і бомбардувати країну Європейського Союзу? І ми навіть зараз не про НАТО говоримо, просто про країну Європейського Союзу. Я думаю, що була б абсолютно зовсім інша ситуація. Я думаю, що якби Україна була членом Європейського Союзу, вона була під членом НАТО. Тобто це є ймовірне. Я не даремно у вас запитав, чи справді всі наші партнери хочуть, щоб війна в Європі завершилася якомога швидше. Це могло би бути потужне політичне рішення для того, щоб зупинити війну і зупинити вбивство тисяч людей. Абсолютно. І друге, це надання нам членством є, це було б ще доказом того, що Європейський Союз не ведеться на шантаж і погрози Кремля. Адже давайте скажемо чесно, на сьогодні Росія дуже активно працює в країнах-членах Європейського Союзу через куплених певних політиків, політичних партій. Навіть ми тут згадували Російську Православну Церкву, яка має багато представництв в країнах-членах Європейського Союзу. Через свої певні колони проросійські вони дуже активно працюють для того, щоб роз'єднати, розколоти Європейський Союз. Давайте згадаємо про той же Кіпр, який, на жаль, заблокував в шостому пакеті санкцій, наприклад, положення про заборону для громадян Росії купувати нерухомість в країнах-членах Європейського Союзу. Тому дійсно тут треба працювати активніше. Тому я не дарма згадав і про дипломатичний фронт, про послів. Я знаю, що посли можуть зробити різницю. Але це залежить, звичайно, і від посла, і від індивідуальної роботи як з прем'єр-міністрами, так і з міністрами закордонних справ. Це дуже важливо. І це означає, що насправді світ, цивілізований світ, світ демократичних країн не є таким беззахисним, як це здається. Та? Тому що масштабне вторгнення в Україну. І здавалося б, а що може світ зробити? Лише спостерігати за цим? Добре, надавати зброю. Але із наданням зброї ми теж бачимо певні політичні комбінації, ми тут згадували певні країни, які говорять про те, що надамо, і ми віримо, що це станеться, і можливо це колись справді і станеться, а людей вбивають зараз. Себто політичне рішення для того, щоб кардинально змінити ситуацію, і переграти Путіна на цій великій шахівниці, як це називав Збігнєв Бжезінський свого часу, всю цю політичну гру, насправді такі інструменти існують. І от точно ми з вами в Україні не зрозуміємо, якщо в червні місяці Україна не отримає статус країни-кандидата до Європейського Союзу. Простір нас чує, так, Всесвіт нас чує, я сформулюю інакше, що Україна має в червні отримати цей статус. Це дуже важливо. Я дякую. На зв'язку з нами був Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України і голова Центру нових рішень. Підписуйся на канал Радіо НВ. Вот тут.